вітаємо вас і вітаємо наших вболівальників із важливою перемогою. Розпочинаємо після матчову прес-конференцію асистент головного тренера, виконуючий обов'язки головного тренера Олександр Шовковський. З короткого коментаря почнемо. Ну, що казати. Ми готувалися до цієї гри. Ми розуміли, за рахунок яких, скажімо так, якостей грає наш суперник. Але, на жаль, з самого початку пропустили те, про що домовлялися. Пропустили такий гол, про який ми казали, що були обережними і відповідальними в цих передачах на нападника. На жаль, пропустили, але головне те, що ми продовжували дотримуватися домовленостей, які у нас були на цей матч. І, в принципі, я задоволений діями, в першу чергу діями нашої команди, діями і мотивацією, віддачею, і те, як хлопці прагнули здобути такий необхідний для нас результат. Ми знали, що наші основні конкуренти, які попереду нас свої матчі виграли, тому ми не мали права допуститися помилки і відпускати їх. Якщо є запитання? Нема запитань? Будь ласка. Я би наважав трибуна.ком, питання до пана Олександра. Будь ласка, чи ви вибирали на склад на цей матч пану Ческу, і чи отримали від нього вказівки під час матчу? Ви знаєте, це такі індивідуальні питання, про які я не буду відповідати, але я хочу сказати, що да, безумовно, ми постійно на зв'язку з головним тренером. Розмовляли з ним сьогодні вранці, ми розмовляли з ним вчора, вдень, ввечері. Він постійно підтримує команду, передає вітання, і ми так само бажаємо йому найскорішого одужання, щоб він був в строю. Стосовно рішень, то безумовно приймаються рішення вже за, скажімо так, за ситуацію, яка відбувається на футбольному полі. Але ми постійно на зв'язку з головним тренером. Чи є запитання ще? Що ж, усім? Так, будь ласка. Олександр Володимирович, дивіться, в першому таймі нам виглядало десь прозгублено, і в другому вже гра якби трішки наладилася. В чому причина першого таймі такої гри? І вважаєте, чи ви, що перший тайм був провальний або ні? Я не вважаю, що перший тайм був провальним. Безумовно, були певні проблеми. Ми знали, як вони будуть діяти, але ті домовленості, про які ми говорили, якраз вони більше були реалізовані в другому таймі. В першому таймі чомусь у нас це не виходило. В перерві ми так само зауважили на ці моменти і я думаю, що гравці впоралися і виконали, да, ви певною міною праві, що в другому вони більш, скажімо так, відповідально віднеслись до своїх до тих домовленостей, які були у нас. Що ж, колеги, усім дякуємо. До побачення. Дякую. Гарного тихого вечора. Дякую.